Давайте долучимо до нашого ефіру ще Віктора Галасюка, народний депутат фракції Радикальної партії. Він ще є головою комітету Верховної Ради з питань промислової політики та підприємництва. Пане Вікторе, вітаємо вас. Доброго дня. Пане Вікторе, говоримо на ціни на продукти і от бачимо, що от борошно, хліб, капуста, макарони і ковбаса, от принаймні станом на зараз вже зросли там в середньому на 5%, а капуста взагалі на 30%. Як ви вважаєте, а цього року що може відбуватися з продуктами харчування? Ну, на жаль, ситуація така, що інфляція справжня, ту, яку відчувають люди, вона вища, ніж ту, яку оприлюднює Держкомстат. Я думаю, що справа тут і в механізмах розрахунку, тому що якщо ми візьмемо ті кошти, які громадяни платять за продукти харчування, за комуналку, то їх частка є значно вищою, ніж в європейських і в інших країнах. Тобто, по суті, інфляція – це є додатковий податок на найменш соціально захищені верстви населення. І правильно абсолютно відзначив експерт, я чув його коментар, що з одного боку незначне зростання середньої заробітної платні, швидке зростання інфляції, при цьому соціальні стандарти, тобто та ж мінімальна заробітна платня, вони по суті заморожуються, бо їх зміни мінімальні. Міжнародний валютний фонд напряму в меморандумі вимагається скорочення і стримування внутрішнього попиту. А що це означає? Це означає менші реальні доходи людей. Вони кажуть, що вони таким чином борються з інфляцією. Да? Але це хибний рецепт боротьби з інфляцією. Подивіться, як вони це роблять. З одного боку стримують доходи людей, з іншого боку Нацбанк проводить політику дорогих коштів, так звану жорстку монетарну політику. Тобто, до чого це призводить? До того, що для підприємств, для людей кредити стають дорожчими. Це значить, зменшується конкурентоздатність українського виробництва. Це значить, більше імпортних товарів в українських магазинах. А імпортні товари, вони купуються за долар, за євро, за єну. І це означає, що вони є одним з головних рушієв інфляції. Тобто інфляція в Україні, вона не від того, що у людей багато зайвих коштів в кишенях, навпаки. Вона від того, що влада штучно під диктовку МВФ піднімає комунальні тарифи. Раз. І два, від того, що українська економіка є критично імпортозалежною. Тому що, якщо ви подивитесь, скільки імпорт складає в українській економіці, понад 50% завозиться товарів за кордону. Наприклад, в США, в Китаї цей рівень проникнення імпорту близько 15%. Тому, якщо хочемо подолати інфляцію, треба лікувати причини. Влада, на жаль, оперує на рівні наслідків, тому прогноз такий, що незалежно, на жаль, незалежно ані від кредитів МВФ, ні від інших якихось, знаєте, тимчасових, абсолютно несистемних рішень, буде продовжуватися послаблення курсу гривні і буде інфляція, яку громадяни будуть на собі відчувати. На жаль, це... Пане Вікторе, тоді от ваші слова не збігаються зі словами, наприклад, президента Порошенка, який говорив про те, що 12 кварталів поспіль економіка зростає і найважчі часи ми пройшли. Чому тоді він про це говорить? Ви знаєте, от що таке економіка зростає? Ті 2-3% зростання, які ми спостерігаємо, да, цей сировинний дрейф, по суті. Це означає подальше відставання рівня доходів українців від рівня доходів європейців. Тому що навіть якщо Європа має ті саме 3,5% економічного зростання, база, з якої вони ростуть, в 5 разів вище. Тобто ВВП на душу населення в сусідніх країнах Європи в 5 разів вище, ніж в Україні. Для них 3% від суми в 5 разів більшою означає абсолютно іншу траєкторію. Україні для того, щоб почати наздоганяти наших європейських сусідів, друзів, партнерів, конкурентів, нам треба зростати як мінімум на 7% на рік. Про такі зростання не йде мова в жодних, скажімо, документах, які б могли це забезпечити. Тому треба радикально міняти економічну політику. І саме тому ми з Олегом Ляшком, з нашими однодумцями, запропонували промисловий пакет реформ, які дозволять підняти українську промисловість. Дякуємо. Віктор Галасюк, народний депутат від фракції Радикальної партії. Дякуємо вам за вашу точку.